І так, це трошки спонтанне відео, але ну, я сподіваюся, що воно комусь знадобиться, тому що навіть на Рунеті, Ру-Ютубі теж не знайшов нормального пояснення. Давно не займався модельками, вирішив, собственно говоря, зібрати модельку і нанести на неї декалі. Оскільки декаль, я пам'ятаю, що це така дуже ніжна тендітна штучка, то поліз дивитися, як її правильно наносити. Але поки я це дивився, в мене вже одні декалі відмокали, і я тільки зараз зрозумів, як дійсно якби швидко і якісно нанести декаль так, щоб вона не рвалася, як, наприклад, у мене відбулося, на жаль, з однією декалькою. Ось вона тут. Ну, в такому варіанті, в принципі, теж плюс-мінус на бойовий літак. Але все одно. Так от. Якщо це якісні декалі, як, наприклад, фірма Toko, якої вже років 20 немає, ось тут спеціальний папір. Він набирає в себе воду. І така цікавинка. Поки я дивився відео, бачите, в мене там на дні вже скільки цієї папіру з цього зібралося. Я так і дивлюсь, проходить десь в районі хвилини, і папір починає тонути, а декалька від нього відсторонюється і вспливає. Можливо, вона втрачає трохи свого клею, але при цьому декалі не рвуться, і ти їх просто отаким акуратненьким пінцетиком накладаєш на детальку. До речі, щодо пінцета, якщо хочеться якийсь акуратний дешевий пінцет, то це пінцет для лінз. Я просто з нього зняв силіконові накладки. Хоча їх можна і зберегти, ну, якби, щоб більш акуратніше працювати. Але тим не менше. Ось його. Почекаю, поки вони відпадуть, і зніму відео, бо це на маленьких декалях, мені здається, буде довше. І так, я трошки не вловив момент, але ось, бачите, одна декалька у мене вже плаває на поверхні. Може, спробую допомогти іншій трошечки. Ось. З одної сторони. Оп! І ось ми бачимо декальки. Я, на жаль, зараз на штативі не поставив телефон, тому не зможу показати, як просто її наносити. Але спробую хоча б на відео підняти. Ось. Ось така в мене декалька, вона в мене в повітрі, так сказати. І зараз я її вже буду накладати на... А ну, спробую так. Накладати на її місце. Так. Ось. Вона має бути тут. Все! Більше нічого, ніяких ватних палочок, ніяких пальців, нічого. Користуйтесь, може комусь знадобиться.